шелтер – місце, де тимчасово проживають особи, які постраждали від військових дій. У Смілі такий заклад є не просто безпечним місцем для переселенців, а й з часом стає все більш комфортним і облаштованим. Міська влада разом із ініціативними смілянами дбають про покращення умов проживання тут людей із окупованих та прифронтових регіонів. Наразі у цей шелтер закуплено чергову партію побутової техніки. Це стало можливим завдяки старанням Євгена Матвієнка. Він написав проєкт і виграв грант. Черговий проєкт ми подавалися до благодійної організації «100% життя Черкаси» на задоволення потреб внутрішньопереміщених осіб, які проживають на території міста Сміли. Ми залучили 126 тисяч гривень від благодійної організації «100% життя Черкаси» і за умови співфінансування від Смілянської міської ради, тобто 25% Смілянська міська рада взяла зобов'язання на себе профінансувати частину проєкту. На благодійні кошти було придбано техніку, яка така більш потрібна на сьогоднішній день в закладі. Ми співпрацювали з директором закладу, ми співпрацювали з персоналом закладу. І, ну, крім того, щоб задовольнити потреби внутрішньопереміщених осіб, цей проєкт був націлений на те, щоб зменшити навантаження саме на персонал, на кухарок, на прибиральниць, на дівчат, які сприяють для тому, щоб внутрішньопереміщеним особам тут жилось комфортно. В рамках проєкту ми придбали 2 холодильника, 5 мультиварок, 3 мікрохвильові печі, чайники, пралки, сушилки для одягу та сушилки для посуду. В рамках співфінансування було виділено 25% від загальної суми бюджету і буде придбано, вже проголосовано, за що я дякую депутатам і міському голові, буде придбано м'ясорубки, пилісоси, буде придбано ноутбук, принтер для роботи закладу. Це вже другий грант, за рахунок якого покращують умови у цьому шелтері. Минулого разу було закуплено зручні ліжка з матрацами, стільці. Бо раніше мешканцям цього прихистку доводилось здвигати дитячі ліжка, що були у дошкільному закладі. Також у кожній кімнаті є бойлер, телевізор та мікрохвильовки. А тепер люди будуть ще більш вільні у своїх гастрономічних вподобаннях, адже зможуть готувати і у мультиварках. Придбана техніка значно полегшить роботу персоналу закладу, бо більше процесів люди зможуть робити автономно. На сьогоднішній день у нашому закладі проживає 43 переселенців. У нас люди різного віку, і пенсіонери, і діти, і молодь. Сьогоднішній день у нас найкращий день у нашому закладі. Сьогодні ми отримали подарунки від гранту. Ми дуже дякуємо Жені Матвієнко за його прекрасну цю роботу. Це вже другий грант, який ми виграли спільно. Ця робота була його колосальною. Прибори, техніку ми отримали. Для наших працівників буде полегшена робота. Люди, які проживають у нашому закладі, в кожній кімнаті зараз буде знаходитися мультиварка, які вони можуть приготувати ще додатково собі харчі. Це і смажена картопля, і смажене м'ясо, те, що, можливо, ми там не даємо. Кожен із них отримує кошти, і вони також можуть придбати собі на базарі і тепер приготувати за свої кошти іще продукти. Дуже дякуємо. У нас в закладі ще із 76-го року не поповнювалася техніка. І ми працювали і брали техніку з інших садочків, просили і холодильники, і морозильні камери. Сьогодні ми отримали прекрасні холодильники, морозильні камери, мультиварки, мікрохвильовки, чайники. Це те, що вже було за рік використано, що люди вже нам зіпсували трішечки так. Воно активно використовувалося? Так, активно використовувалося. Так що ми дякуємо міському голові за співфінансування. Також сьогоднішня сесія, яка пройшла, нам також, ми знаємо, виділили кошти для придбання і ноутбука та для переселенців, і принтера. Дуже багато документів друкується, це все робиться. Також пилісоси. Ви бачите, що кімнати в них гарні, із килимками, вони собі прибирають, вони молодці у нас. Тобто комфорт покращився? Комфорт покращився, дуже покращився. Ми дуже дякуємо міській владі і Жені Матвієнко, і Юлі за цю прекрасну роботу.
Це молодці. Персонал закладу підтримує керівника. Запевняють, кожна підтримка і продуктами, і побутовою технікою дозволяє краще організувати щоденні будні тих, хто тут знайшов прихисток. Мешканці цього шелтеру теж не перестають дякувати за такі зручні, комфортні умови проживання. Гостинно зустріло нас у своїй кімнаті подружжя Володимира і Ольги Сержевських із Солідару. Тут вони знаходяться разом із двома синами. Ми тут проживаємо ще з августа прошлого року, але ж ми не чувствуємо себе як не вдома. Ми як вдома. Обжились уже. Тут колектив прекрасний в голові з нашим начальником. Так що у нас ми не скучаємо. Ми знаємо, що у нас там вертатися нам нікуди і немає де нічого. А звідки ви приїхали? Із Солідара. Солідар, Бахмут. Там не залишилось нічого. Ну, але ми не жаліємо. Нас тут прийняли як своїх. Ми стараємося чимось допомогти їм. Вони нас, щоб ми і обстановку, і це все. Це такі завдяки. Такі побутові умови вам покращили. Да. І тепло, все добре. Ми дуже вдячні. І... Всьому колективу. Так, да. Колектив прекрасний. Та й люди тут кругом гарні. Де не зустрінеш всі... Всі якісь привіти. Тобто місто ви вже вивчили, по нашому місту ви вже пересуваєтесь нормально. Такий же самий Бахмут по розміру, наприклад, як Сміла. Там 70-80 тисяч населення. Було. Да, було, так. Да. І, в принципі, теж, ну тільки тут люди все одно краще. От якось мені... Доброзичливіше. Так, так, так. От на ринок прийдеш. Наприклад, тільки узнали, що ми десь переселенці, що нам і так треба, і купимо, ще й додавлять нас. Пригощають. Да, да. Так що ми дуже вдячні. Поки задоволені тим, що є. Планів ще не будують. Єдине, що знають, вертатися їм нікуди. Бо тікали вже під щільними обстрілами, а згодом і дізналися, їх житла вже немає. Коли чуємо, ліворуч упала. Потім перед нами далі. А потім чую свистить, кажу, давай ховаємо, тільки вскочили. Як шарахнуло. Всі стекла, все кругом посипалося вниз. На першому поверсі це у людей, на другому балконі позносило. Ну, у нас добре, що залізні двері витримали. Ну, теж так гриміли, як... Ну, і оці 23 штуки мало прилітати, саме більше за. Ну і вони ж розуміли, що там просто мирне населення, тобто вони обстрілювали просто мирні будинки, да. Так? Ніяких військових там поблизу ж у вас не було. Три місяці сиділи в підвалі. Три місяці в підвалі сиділи. У нас бабуся старенька, 85 років. І дяк її, як вона єлі-єлі ходить. Ну і що? Ну все таки рішилися. Хлопці скажуть, виїжджайте. Ситуація погіршувалася. Каже, да. Тому що тут, каже, буде гаряче. Ну і ми рішилися. Нас упхнули у таку машину, літучку. Це п'ятеро. Ми їли бабушку тут упхнули. Але ж по дорозі бабушка померла. У Крапивницьком поховали. Ну, в такому місці їх років. Транспортувати на здорові відстані. Таких історій про жахіття війни може розповісти кожен мешканець шелтеру, зізнається керівник Наталія Косенко. Тож тут намагаються робити для цих людей все, щоб вони адаптувалися і жили повноцінним життям. І дякують всім, хто теж переймається долею цих тимчасових гостей нашого міста.